Вітаю вас на СІТІ. Надзвичайні новини у студії Костянтин Стогній. У Дніпродзержинську затримали злодія, який не лише обікрав квартиру, а й намагався знищити її господарів. Чоловік – мобілізований боєць АТО. Для власників помешкання він підготував сюрприз у вигляді пастки з гранатою і лише за щасливим збігом обставин та не спрацювала. Господар повернувся не сам, а й з другом. Відкрити вхідні двері чоловіки не змогли, бо замок пошкодив злодій. Відтак полізли через балкон. Вже усередині квартири побачили гранату на розтяжці і зрозуміли, що б із ними було, якби таки зайшли до помешкання через двері. Зайшов, смотрю, железна двері, ну, вся в ниточках якихось, ну, що-то там на ній нав'язано. Ну, почав повертатися назад, а перед цим перечепився, що це, смотрю, ну, ліска. Я не зрозумів, думаю, що за ліска. А, ну, присмотрелся граната, сфотографував її, ну, на фотоапарат і спустився, визвали сотрудника. І вони вже там розмінірувалися. З квартири зникли цінності, а також пральна, машинка та велосипед. Злодія затримали наступного дня, той нещодавно з фронту. Було підтверджено, що дійсно в квартирі знаходилась граната РГД-5 з відведеним запалом і що мог произойти взрив. Був задержаний підозрюваним 75-го року народження, раніше судимий, який... в которого при санкционированном обыске заводского, выдан заводским районным судом, были обнаружены вещи, похищенные с данной квартиры. По данному факту открыто уголовное производство по части 2 статьи 15 пункта 5 части 2 статьи 115 Уголовного кодекса Украины. Покушение на убийство, совершенное способом, опасным для жизни многих лиц. Санкция статьи предусматривает от 10 до 15 лет або пожизненное заключение.